Базується добровольчих батальйонів. Тут зранку працює спецтехніка. З допомогою подрібнювача підрядники утилізують ялинки та старі гілки. Машина переробляє дерева на щепу, яку потім відвезуть на полігон. На полігон. З дальнейшої утилізації на полігон бойових відходів. Об'єми робіт на сьогоднішній день, згідно заявки, тобто там, де в зафіксованих містах, це 57 точок. То, що ми маємо в наявності, а також там, де вони з'являються стихійно. Наразі основну увагу в районі приділяють саме ялинкам. Працівники райадміністрації перевіряють двори та стихійні звалища, аби до початку весни район був чистий. В дальнейшому, весною, почнеться опять обрізка, опять люди будуть виносити ветки, тобто будемо далі утилізувати. Ну і осінню, само собою, теж, коли буде проведена обрізка, тобто до декабря місяця, подрядная организация будет выполнять эти работы. То есть у нас в планах где-то порядка 130 тонн вывести веток. Раніше утилізацією ялинок та гілок займалось КП «Запоріжремсервіс». Відтепер протягом року ці роботи будуть виконувати підрядники за бюджетний кошт. Комунальники просять запоріжців складати новорічні дерева поруч із сміттєвими майданчиками, аби техніка могла їх забрати та утилізувати на місці. Євгенія Вертій, Сергій Регада, телеканал Z.